Три змісти, тематично в'язані за духовний живот чоловіка, означали вчорайше стретнуться у Новосадській парохіальній салі. Насамперед представлений учебник за греко-католіцьку віронауку за школярів першої і другої класи основної школи, котрі прийшлого року видав завод за учебники з ОС Београду. То ту хасновиту книжку пририхтал отець Юліан Рац, а візуально обдумал Любомир Сопка, котрі з тей нагоди потолковал спокусі, котрі мал як ілюстратор перед тим специфічним текстом. Зміст ще точно находжу самим на слові тієї книжки. Поцелуючи і окреме визначуючи, що церква не лєм Божий, але і народний храм, отець Роман Міс бешедовало з місту своєї найновшої книжки «Наша моя церква», котру із тієї нагоди в'єдно видали Новосадська греко-католіцька церква святих апостолів Петра і Павла і наша видавательна хижа «Руське слово». Подію парохіальній салі провозила і вистава прикрашених вайцьох авторки Марії Йозанов.